депутати, шановні присутні, преса, сьогодні ми будемо розглядати питання фактично знищення оборонного підприємства, яке мало би забезпечувати нашу армію ракетами «Смерч», «Ураган», «Град», але не може цього робити через безвідповідальні дії керівництва управляючого агентства, яке довело до часткової приватизації промислового комплексу, знищення промислового потенціалу, а відтак наш фронт залишився без надійної підтримки частини військово-промислового комплексу. Навіть мала зрада, спочатку дуже обережна, обкладена паперами, рано чи пізно в критичні моменти проявляє себе. І сьогоднішній розгляд саме про це, про зраду своїй країни. Говорячи юридичними термінами, все це виглядає так. Відповідно до додатку до закону України про перелік об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації, Державне підприємство «Науково-дослідний та конструкторський технологічний інститут трубної промисловості імені Осади» є підприємством, що не підлягає приватизації. Крім того, згідно з постановою Кабінету міністрів України від 2004 року, це підприємство відноситься до переліків, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Зазначене підприємство входило до переліку підприємств, які мають таке значення і не могло бути відчужене в будь-якому разі. Відповідно до пунктів 1.1 розділу 1 статуту державного підприємства НДТІ, затвердженого наказом Агентства Держмайна України від 2012 року, підприємство засноване на державній власності і входить до сфери управління Агентства Держмайна України, яке очолював нині народний депутат пан Колєсник. Згідно з пунктом 4.1 вказаного статуту, майно підприємства становлять виробничі, невиробничі фонди, а також інші цінності, вартість яких відображається в самостійному балансі підприємства. Майно підприємства є державною власністю і закріплюється за ним на праві господарського відання. Реалізація майнових прав підприємства здійснюється в порядку, встановленого чинним законодавством України. Відповідно до переліку майна, що включається до складу цілісного майнового комплексу державного підприємства, що не підлягає приватизації, затвердженого органом управління у 2004 році. До його складу ввійшли оборотні і необоротні активи загальною вартістю 5 303 514 гривень. В тому числі з урахуванням подальшого перейменування виробничого корпусу 1, інвентарний номер 010089, та лабораторно-побутовий корпус, інвентарний номер 010089А. У частині 9 статті 11 Закону України про управління об'єктами державної власності зазначено, що нерухоме майно об'єктів державної власності, які не підлягають приватизації, не може бути відчужене, вилучене, передано до статутного капіталу господарської організації і що до такого майна не можуть чинятися дії, наслідком яких може бути їх відчуження. Згідно з порядком віднесення майна до такого, що включається до складу цілісного майнового комплексу державного підприємства, затвердженого фондом, наказом Фонду держмайна, від 2010 року. Питання про включення майна, виключення майна з переліку майна, що включається до складу цілісного майнового комплексу, яке не підлягає приватизації, може бути порушено виключно у випадку отримання підприємством податкової вимоги, яка надсилається платнику податку у відповідному порядку щодо податкового кодексу. Тобто можна було два цехи вилучити з цілісного майнового комплексу виключно, якби підприємство отримало повідомлення про податкову вимогу. І це було б затверджено органом управління. Орган, уповноважений управляти державним майном, затверджує окремо перелік майна, що включається, та перелік майна, що не включається до складу цілісного майнового комплексу державного підприємства, що не підлягає приватизації. В строк до 5 календарних днів після надходження переліків. В червні 2012 року на адресу Агентства Держмайна України, який очолював нині народний депутат Колєсніков, надійшов лист звернення директора державного підприємства НДТІ Горгуля про виключення виробничого корпусу номер 1 та лабораторно-побутового корпусу підприємства з переліку майна, що не включається до складу цілісного майнового комплексу. Підкреслюю, що і лабораторне устаткування, і станки у промисловому цеху на той момент були на місці і готові до використання. Розглянувши вказані документи, голова Агентства Держмайна України Колєсніков, зловживаючи службовим становищем, використовуючи службові повноваження всупереч інтересам служби, діючи умисно в інтересах третіх осіб, а саме директора ДП Горгуля, який прагнув отримати можливість незаконного розпорядження об'єктом нерухомості за адресою міста Дніпро, тоді Дніпропетровськ, вулиця Писаржевського, 1А, на користь третіх осіб,
Розуміючи відсутність правових підстав для виведення об'єкта нерухомості з переліку майна, що включно до цілісного майнового комплексу, які не підлягають приватизації, а саме відсутності податкових повідомлень рішень, податкових вимог та наявності податкової заборгованості, усвідомлюючи те, що ДП НДТІ та майно, яке перебуває на балансі цілісного майнового комплексу згідно з додатком 1 до закону України, не підлягає приватизації, та вказане підприємство відповідно до постанови Кабміну, скорочую назви, щоб швидше, входить до переліку стратегічного значення для економіки і безпеки держави, зловживаючи своїми службовими обов'язками, всупереч вимогам закону України про передачу об'єктів права державної комунальної власності та Цивільного кодексу України, Господарського кодексу України, закону України про управління об'єктами державної власності і порядку, яким встановлено заборону зміни правового режиму майна підприємств, та також те, що нерухоме майно об'єктів державної власності, що не підлягає приватизації, не може бути відчужене, вилучене, передане до статутного капіталу господарської організації, і щодо такого майна не можуть вчинятися дії, наслідком яких може бути їх відчуження. 27.06.2012 року Колєсніков, знаходячись на своєму робочому місці, в робочий час у приміщенні Державного агентства України з управління державними корпоративними правами та майном, що знаходилось за адресою місто Київ, вулиця Сурікова, 3, підписав поданий йому директором ДП НДТІ Горгулем на затвердження перелік майна, що не включається до складу цілісного майнового комплексу ДП НДТІ, а саме виробничого корпусу номер 1 за відповідною адресою. Надалі він також того ж дня, ні, перепрошую, надалі також 12.10.2012 року, знаходячись на своєму робочому місці, в робочий час, в приміщенні Держагентства з управління державними корпоративними правами, за тою ж адресою, незаконно підписав подані йому директором ДП НДТІ Горгулем на затвердження зміни до переліку майна, що не включається до цілісного майнового комплексу, ще один корпус, так званий лабораторно-побутовий корпус, тим самим вилучивши зазначений об'єкт з цілісного майнового комплексу підприємства. Пізніше, 10.12, Колєсніков, знаходячись на своєму робочому місці в робочий час в службовому приміщенні, підписав рішення про перейменування приміщень виробничого корпусу номер 1 на спортивно-оздоровчий корпус та приміщення лабораторно-побутового корпусу на корпус громадського харчування. Очевидно, для маскування справжньої функції, які могли, виробничі функції, які могли виконувати відповідні два виробничих корпуси державного підприємства особливого стратегічного значення. Хочу звернути увагу, що на деяких переліках, підписаних паном Колєсніковим, не було навіть підпису директора Горгуля і членів комісії, що ще раз свідчить про умисність дій пана Колєснікова. Внаслідок зазначених умисних протиправних дій голови Агентства державного майна України з управління державними корпоративними правами та майном Колєснікова стало можливе безперешкодне незаконне відчуження цілісного комплексу, ринкова вартість яких на момент відчуження відповідно до висновку судової оціночно-будівельної та будівельно-технічної експертизи складала 16 701 382 гривні. Забігаючи вперед, скажу, що пізніше Дніпропетровська міська рада на аукціоні продала це підприємство товариству з обмеженою відповідальністю за суму менше 5 мільйонів гривень. Після цієї, так би мовити, приватизації підприємство, промисловий потенціал підприємства був знищений, станки вирізані, лабораторія фактично ліквідована, що призвело до фактично неможливості виконування державного підприємства свого оборонного завдання. У нас на руках є рішення Верховного суду України, який підтверджує рішення районного суду, апеляційного суду про те, що агентство держмайна, цитую, як встановлено судами попередніх інстанцій, агентством держмайна України в листопаді 2012 року порушення вище наведених законодавчих положень було затверджено переліки майна, що не включається до складу цілісного майнового комплексу ДП НДТІ, до яких віднесено виробничі та лабораторно-побутові корпуси та змінено назву цих об'єктів з лабораторно-побутового на об'єкт громадського харчування, а будівель виробничого корпусу на спортивно-оздоровчий корпус. Рішення Верховного суду вступило в законну силу і визнало незаконність відчуження двох корпусів із цілісного майнового комплексу промислового підприємства, що мало особливо воєнне і стратегічне значення для держави. Таким чином, цими своїми протиправними діями Колєсніков Дмитро Валерійович вчинив зловживання службовим становищем, тобто умисне в інтересах третіх осіб використання службової особи,
службового становища всупереч інтересам служби, що спричинило тяжкі наслідки державним інтересам, тобто кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України в редакції закону України від 2011 року, відповідно частина 2 стаття 4 Кримінального кодексу України. В зв'язку з цим я звертаюся до Верховної Ради з поданням про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Колєснікова Дмитра Валерійовича. Наостанок зазначу невеликий хеппі-енд. Діями Дніпропетровської регіональної прокуратури два корпуси повернені в державну власність. Зараз там відновлюється виробничий цикл. Найближчий час підприємство буде працювати на українську армію і оборону нашої країни. Уважаємі журналісти, я постараюсь бути лаконічним і розділю свій доклад вам, уважаємі колеги, на три частини. На історичну, на функціональну і на політичну, звісно. Вы знаете, чем меньше времени остается до выборов, тем большую активность проявляют именно правоохранная система. Придумываются новые уголовные дела. К сожалению, для меня настал черед и моей скромной персоны. ГПУ утверждает, что в 2012 году я, как глава агентства по управлению имуществом, якобы совершил деяние, направленное на незаконное отчуждение в пользу территориальной общины Днепропетровска, имущество, которое находилось на балансе научно-исследовательского института трубной промышленности имени Якова Ефимовича Осады. Сейчас вы сами убедитесь в том, что попытки прокуратуры обвинить меня в том, чего не было, не выдерживают вообще никакой критики. Никакого злоупотребления властью. Я хочу, чтобы вот это вот было с восклицательным знаком. С моей стороны не было и быть не могло. Потому что прокуратура оценивает период и действия агентства госимущества в то время, когда я там уже не работал. В это время я уже был главой Днепропетровской областной государственной администрации. Но для того, чтобы было все понятно, я начну по порядку. Для лучшего понимания ситуации, которая была с государственными предприятиями в то время, я вам скажу, что я получил в наследство в 2010 году, когда стал министром промышленной политики. Так вот, всего в Министерстве промышленной политики, а следовательно потом в Агентстве по управлению госимуществом, было около 650 предприятий. Так вот, с начала нулевых годов около 200 пребывали в состоянии ликвидации, около 150 в разных стадиях банкротства, 150 предприятий, которые балансировали между ликвидацией и банкротством. Это для того, чтобы было понятно. Из 300 оставшихся предприятий многие формально работали, а многие имели просто вывеску. 56 предприятий имели от 1 до 5 работников. От 1 до 5. И в том числе, к сожалению, там были и институты. А в действительности рабочие и прибыльные госпредприятия, которые были в министерстве и агенции, да и в других министерствах, можно было пересчитать вообще по пальцам. А работа агентства в большинстве своем сводилась к судебным тяжбам, потому что у некоторых предприятий была задолженность налоговая, перед пенсионным фондом и так далее. Напомню, что когда я пришел в министерство, стал министром промышленной политики Украины в 2010 году, задолженность по заработной плате на государственных предприятиях, входящих в управление министерства, была 124,5 миллиона гривен. К 2012 году мы сократили ее до 60. Это я несколько слов буквально об эффективности управления государственным имуществом. Что касается отраслевой науки, то ни для кого не секрет, что она находилась в плачевнейшем состоянии еще с начала 90-х годов. Я это знаю не понаслышке, моя мама была главным конструктором одного из НИИ. И научно-исследовательский институт трубной промышленности, когда-то всесоюзного значения, не был исключением. В результате этого, в результате работы этого предприятия, с 1990 года по сегодняшний день, с 1500 работающих в этом институте, осталось всего 100 человек. Из них меньше 20 человек всего научных сотрудников.
Это об эффективности работы именно этого предприятия. Так вот, в 2012 году институт обратился в агентство госимущества с просьбой изменить перечень имущества, которое входит в целостный имущественный комплекс. Обосновывая необходимость внесения этих изменений, предприятие ссылалось на то, что именно эти помещения находятся в запущенном состоянии и не используются в производственном процессе. К слову сказать, к тому времени оборудования именно на этих площадях уже не было. При этом годовая сумма содержания этих помещений была около 260 тысяч. А для того, чтобы запустить его, предприятию нужно было на текущий капитальный ремонт этих помещений потратить 2,5 миллиона. Это катастрофическая неподъемная сумма для них. В связи с этим руководство института приняло решение сдавать данные помещения в аренду. Я прошу уважаемых коллег обратить на это внимание. Именно руководство института принимает такое решение. И получить от аренды этих помещений 3 миллиона гривен. Это так, как они считали, это на основании их расчетов. Эту сумму предполагалось направить на развитие материально-технической базы и на погашение налоговой задолженности, которая тогда была 1,5 миллиона, и задолженность перед пенсионным фондом была свыше 5 миллионов гривен. И мы с вами все, уважаемые коллеги, знаем, что настоящим бичом для институтов есть необходимость компенсации научных пенсий. И именно я есть автором, инициатором закона про поддержку галузевой науки, в котором в том числе эта проблема должна быть решена. Обоснование, которое подготовило предприятие, прошло научный совет в институте, подписано директором, другими членами комиссии, в том числе заместителем директора по производственным, по хозяйственным вопросам, главным бухгалтером, ведущим инженером и другими руководителями профильных служб. При этом прокуратура, наверное, вводит нас, уважаемые друзья, в заблуждение, когда говорит, что комплект документов, который поступил в агентство, был неполный, ссылаясь на некие документы, изъятые в институте. К слову говоря, я полного объема не видел. И вы тоже точно не видели всех материалов этого дела. Для такого утверждения нужно брать документы, которые были в распоряжении агентства. Документы, на основании которых агентство принимало решение. Подчеркну, что пакет документов, поданный в агентство этим институтом, до моего подписания проходил всю предусмотренную процедуру согласования профильными департаментами. Все подписи всех руководителей департаментов там есть. Также напомню, что вопросы возможности сдачи в аренду площадей или объектов недвижимости в государственных предприятиях, это есть их оперативно-хозяйственная деятельность. И вмешиваться в их оперативно-хозяйственную деятельность агентство не имело права в силу прямого запрета закона. И еще одно, уважаемые коллеги, вопросы аренды государственного имущества находятся в плоскости ответственности фонда государственного имущества, что исключает у меня хоть какой-то умысел в моих действиях, в том, что сделал я. Если говорить кратко, то перед агентством госимущества стояло две задачи. Одна задача – это рассмотреть пакет документов, еще раз повторяю, пакет документов был полный из-за того, что он прошел все согласования. И это могут подтвердить работники агентства, которые в согласовательном процессе принимали участие, в том числе директор юридического департамента агентства, который отвечает за полноту предоставления документов. И вторая задача – это одобрить или не одобрить вот этот вот пакет документов. Какие у агентства были основания отказать институту сдавать в аренду и получать за это хоть какие-то деньги на материально-техническую базу и на погашение всяческих задолженностей? Я вам отвечу – абсолютно никаких.
Причем, уважаемые коллеги, процесс, сам процесс утверждения списка входящих или не входящих в ЦМК, это абсолютно нормальная, повседневная, рутинная работа любого органа исполнительной власти. Если бы вы, друзья мои, видели списки ЦМК, вы бы сначала смеялись, потом плакали. Там сковороды электрические, электрообогреватели, ботинки кожаные. Я вам скажу, наверное, улыбнетесь. В одном ЦМК была собака. Если вам будет интересно, я вам пришлю копию. Это не это предприятие, это другое, но была собака в ЦМК. Также я хотел бы акцентировать внимание на том, что имущество института из государственной собственности для возможности сдачи в аренду не выбывало. Никаких управленческих решений по относительно этого имущества мной не принималось. И утверждение изменений в список имущества не влияло на его правовой статус. Простыми словами, оно как было в государственной собственности, так оно в государственной собственности и оставалось. По версии прокуратуры, утверждая соответствующее решение, я якобы осознавал, что эти два объекта госсобственности потом перейдут в собственность города Днепропетровск. Но я, как любой человек, не могу заглядывать в будущее. На момент издания агентством приказа о передаче данного имущества в муниципальную собственность города Днепропетровск я не работал в агентстве. Я уже долгое время был председателем областной государственной администрации. Подчеркну, никаких доказательств, которые подтверждали бы у меня умысел или наличие корыстного мотива, стороной обвинения не предоставлено. И сама правовая конструкция, инкриминированная мне 364 статьи, предусматривает обязательное наличие умысла или корыстного мотива. А теперь вопрос даже не из юриспруденции, а вот из логики, наверное. Если я, будучи руководителем агентства, получил документы для сдачи недвижимого имущества в аренду, то каким образом у меня могла возникнуть даже сама мысль об их отчуждении? Тем более, если я четко осознавал, что любое принятое мной решение в любом случае должно закончиться с заключением договора аренды, а стороной договора аренды государственного имущества может быть только фонд госимущества. Не может быть ни министерство, ни ведомство, ни агентство, ни комитет, они не могут быть стороной по договору. Несколько слов, уважаемые коллеги, здесь прошу вот, послушать меня повнимательнее. Я хочу сказать о том, почему я так настойчиво требую, чтобы мне и комитету был предоставлен полный комплект материалов по этому делу. Скажу только о том, что лежит на поверхности. Знает ли прокуратура о том, что она сама нарушает закон? Так называемая судебно-подчерковеческая экспертиза, на которую очень много ссылок в представлении, так вот она осуществлена с грубыми нарушениями нормативных документов, в частности, научно-методические рекомендации по вопросам подготовки и назначения судебных экспертиз и экспертных исследований. К слову говоря, этот приказ юстирован. То есть он на уровне законных актов. Согласно рекомендациям Минюста, я цитирую, перед присоединением образцов подписи к материалам дела орган, назначивший экспертизу, должен предъявить их лицу, подлежащему идентификации, а затем обозначить каждый образец, то есть указать, что это свободный образец подписи определенного лица. Таким образом, следователь должен был взять у меня экспериментальные образцы моей подписи. Однако мне не было представлено для ознакомления постановление следователя о назначении экспертизы, и образцы подписи у меня не брались. Я не давал согласия на проведение экспертизы и экспериментального образца своей подписи не давал. И вообще, уважаемые коллеги, как могут быть проведены любые следственные действия в отношении народного депутата, если есть прямой запрет закона? Пока Верховная Рада, естественно, не даст разрешения на привлечение его к уголовной ответственности. И вы знаете, я вот уверен в том, что если посмотреть все материалы этого уголовного производства, мы там кроме белых ниток вообще ничего не найдем.
Несколько слов хочу, конечно, сказать об информации, которая была вынесена генеральным прокурором для средств массовой информации о якобы ракетном заводе, который выпускал боеприпасы для БМ-21 «Град». Ну, сегодня я уже услышал и «Смерч», и «Ураган». Действительно, на многих предприятиях государственных, ну, не все были государственными, во время Советского Союза была так называемая конверсионная часть. Я об этом, вот об этом именно предприятии, об институте осады, ну, в нем начал разбираться только когда увидел вот эти вот попытки представлений. Я встретился с патриархами, с людьми, которые работали 20-30 лет назад на этом предприятии. Встретились, сели, и я у них спросил, что же это такое. Так вот, относилась эта конверсионная часть, я прошу, уважаемые коллеги, обратите внимание на даты. Относилась эта конверсионная часть не к самому институту, который находился в Днепропетровске, а на окраине был его опытное производство. И на этом опытном производстве был один так называемый стан спирально-шовной сварки. И на этом стане спирально-шовной сварки, ну еще в начале нулевых, изготавливалось что-то для пермского завода, который выпускал боеприпасы для БМ-21. Так вот, это опытное производство в начале нулевых, там, ну, у меня нет доступа к документам, но в начале нулевых этот завод был выделен в отдельную юридическую единицу и стал называться завод прецензионных труб. У меня есть документ о передаче этого предприятия другому органу исполнительной власти. 2005-2006 год. Вот приказ министерства. Так вот, передается это все в другое министерство. И в это время ваш покорный слуга работал руководителем другого промышленного предприятия совсем в другом городе. Петро Валерійович, да. Уже члени комітету роблять зауваження з приводу недотримання регламенту, встановленого по часу. Може, ми скоротимо трошки цю частину пояснення? Я розумію, так. Буквально дві минути. Може, ми уточнимо просто цю частину і все. Віталій Миколаївич, інкримінується комусь державна зрада в цьому кримінальному проєкті? Не інкримінується. Тобто заява про зраду була скоріше політичного характеру. Може, давайте тоді з боку генерального прокурора. Тоді скоротимо тоді і інші висловлювання, скажімо так, політичного характеру з приводу оборонки, цього не стосується. У нас йдеться про 364, виробниче чи невиробниче приміщення. Я просто обращаю ваше внимание, що навіть якщо щось випускалось на промышленних площадках в місті Дніпропетровськ, это ко мне отношения никакого не имеет. Завод прецензионных труб, на котором была конверсионная часть, он не был в управлении Министерства промышленной политики, а следовательно потом и агентства. Вы знаете, британский премьер Бенджамин Дизраэли как-то сказал, что ночь темнее перед рассветом. Вот. Наверное, он имел в виду тогда уже вот это вот состояние наше в Украине. Знаете, власть занимается организацией уголовных дел, уголовным преследованием депутатов, которые ведут активную политическую деятельность. А шалости теперешних власть имущих правоохранительная система почему-то не замечает. Доброго дня, шановні присутні. Я як адвокат абсолютно усвідомлюю, що члени комітету не можуть собою підміняти суд і не наділені повноваженням щодо оцінки доказів. Проте наразі ми не говоримо про оцінку доказів, ми говоримо про реалізацію членами комітету вимог закону щодо оцінки подання на предмет його достатності, законності, обґрунтованості та законності зібраних доказів, якими обґрунтовується таке подання. Так ось, маючи змогу ознайомитися із цим поданням в межах 10 аркушів, тобто при повній відсутності будь-яких матеріалів, якими обґрунтовується таке подання, що називається широко закритими очима, можу із впевненістю сказати, що це подання відповідає лише одній єдиній вимозі. Воно дійсно підписано та внесено належним суб'єктом подання, саме генеральним прокурором. Щодо інших обов'язкових характеристик, які має бути наділене це подання, я хочу на цьому зупинитись більш детально.
На кожному рішенні комітету комітет зазначає наступне, цитую: «Вмотивованість та обґрунтованість подання має забезпечуватися переконливими аргументами, фактами та доказами, які в достатній мірі повинні підтверджувати причетність народного депутата до скоєння суспільно-небезпечного діяння та обґрунтовують необхідність притягнення його до кримінальної відповідальності за вчинення злочину». Якщо уважно ознайомитися із текстом подання, а саме на сторінках 8 і 9, де містяться докази, якими обґрунтовується подання, то можна дійти висновку, що єдиним документом, який стосується діяльності агентства та якому відповідно надається правова оцінка, це є наказ агентства щодо передачі майна з державної до комунальної власності. Як вже було сказано, цей документ датований лютим 2013 року. Мій довіритель вже зазначав, що він не працював на посаді голови агентства держмайна з грудня 2012 року. Про що це каже? Це каже про те, що цим поданням встановлюються факти та обставини, які жодним чином не пов'язані із діяльністю мого довірителя на посаді голови агентства держмайна. Тобто фактично надається оцінка не його діям в якості голови агентства. Тому це подання ні юридично, ні фактично, ні темпорально, тобто в межах часу, не може оцінювати діяння мого довірителя на посаді голови агентства. Недарма частина 2 статті 61 Конституції передбачає індивідуальну відповідальність кожної особи. Що це фактично означає на практиці? На практиці це означає, що для того, щоб інкримінувати особі вчинення злочину, необхідно знати, що особа вчиняла та чим вона керувалася, вчиняючи якесь певне діяння. Так от, що сталося у 2012 році? Було таке підприємство, державне підприємство «Інститут», яке мало в своєму активі два корпуси, які фактично не використовувалися у його статутній діяльності. Вони не використовувалися. Директор інституту, як єдина особа, яка має право ініціювати розпорядження власним майном задля одержання прибутку, оскільки метою діяльності інституту було саме одержання прибутку, приймає рішення про можливість здачі його в оренду. Воно збирає повний пакет документів, які передбачені порядком 1954 і направляє на затвердження агентству. Агентство не приймає самостійно рішення стосовно можливості експлуатації цього майна. Рішення про експлуатацію майна, можливість здачі його в оренду приймається виключно ініціатором цього питання, а саме інститутом. Таким чином, голова агентства, інші структурні підрозділи мають вивчати пакет документів, який надходить до агентства та приймає рішення про достатність, законність цього пакету та приймає рішення про можливість здачі його виключно в оренду. Тому ні про які відчуження із державної у комунальну, із державну у приватну власність цих двох об'єктів у поданих документах, які вивчались як представниками агентства, керівниками структурного підрозділу, так і моїм довірителем, не йшлося. Тобто ним була фактично погоджена процедура майбутнього укладення договору фондом державного майна на здачу цих двох об'єктів в оренду. Стосовно рішення Верховного суду, на яке посилався пан генеральний прокурор. По-перше, це рішення суду не знайшло свого втілення в поданні, а тому не можемо його наразі розглядати як той документ, який це подання обґрунтовує. Це по-перше. По-друге, стосовно тієї справи, про яку наголосив пан генеральний прокурор, так, ми в курсі цієї справи. І на стадії апеляційного провадження нами, тобто моїм довірителем, була подана заява про апеляційний перегляд рішень з тих підстав, що зазначене рішення може стосуватися прав і обов'язків мого довірителя. Так ось, цього питання, я хочу поінформувати всіх присутніх, цього питання Київським апеляційним господарським судом було постановлено ухвалу, це судове рішення, яке вступило в законну силу, в якому, я цитую, оскаржуваному рішенні першої інстанції надавалась правова оцінка не діям Колєснікова як голови Держагентства, а правомірності наказу Державного агентства з управління державним корпоративним майном. Тобто цією справою, на яку послався пан генеральний прокурор, йшлося про правомірність видачі наказу, тобто такого документу, в якому мій довіритель участі ніякої не приймав. Я хочу, щоб це було однозначно всім зрозуміло.
Далі, стосовно законності доказів, на які посилається прокуратура. Ми не можемо їх оцінювати, тому що вони, їх немає в наявності. Дуже важко оцінювати те, чого немає. Однак навіть із наскрізного ознайомлення із поданням можна зробити висновок, що вони вочевидь зроблені із порушенням діючого законодавства. Наприклад, у поданні прокуратура посилається на висновки позапланових ревізій. Вочевидь, ці ревізії зроблені у 2016 році, оскільки кримінальне провадження, на підставі якого було внесено подання, зареєстровано у 2016 році. Так ось, з липня 2015 року слідчі і прокурори не мають права ініціювати будь-які ревізії. А тому ревізії, які зроблені прокуратурою після 2015 року липня місяця, вони є незаконними апріорі, оскільки вони призначені і проведені не згідно із законом. Окремої уваги заслуговує і висновок правової експертизи, на яку посилаються органи прокуратури у своєму поданні. Там нібито встановлено незаконна передача майна із держави до комунальної власності. Багато часу вам ще потрібно? Ні, дві хвилини, я закінчу. Добре, просто це є в ваших поясненнях з приводу допустимості і недопустимості експертизи з питань права. Так. Ревізію призначив суд. Що? А як це можна перевірити? Немає документу, як це було проведено? Підставі... Суді перевірити. Ні, матеріали подання має обґрунтовуватися матеріалами кримінального провадження. Це перше, я хочу сказати з приводу правової експертизи. Так ось, як прокуратура може послатися на документ, який прямо заборонений кримінальним процесуальним кодексом? Стаття 242 прямо передбачає, що експертиза з питань права прямо заборонені, не допускається проведення експертиз в галузі права. Однак прокуратура посилається фактично на той документ, який прямо заборонений діючим КПК, тобто настільною книгою самої прокуратури. І саме цими документами вони мають аргументувати причетність мого довірителя до нібито вчинюваного ним злочину. Про що я кажу? Стосовно достатності цього подання. Я вже вам пояснила, що ті обставини, про які йдуть, про які наголошуються подані, вони взагалі ніякого відношення не мають до мого довірителя, оскільки вчинені в той період, коли мій довіритель ніякої посади в агентстві держмайна не займав.